Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. На так званій Росії розпочато кримінальні провадження за фактом незаконного продажу літаків та гелікоптерів за кордон, зокрема, в Україну. Про це повідомляє пропагандистське видання Ізвестия. За даними слідства. З березня 2022 року до червня 2023 року з Росії було незаконно виведено 59 цивільних літаків Ілюшин, 76 та гелікоптерів ми 8 7 лютого цього року в рамках розслідування силовики провели обшуки в державній компанії Росавіація, де вилучили предмети і документи, що підтверджують незаконність дій співробітників відомства. Слідство стверджує, що щонайменше три гелікоптери ми 8 які опинились в Україні, брали участь у бойових діях проти російських окупантів. Частина літаків Ілюшин, 76 імовірно, використовувалась для перевезення військової допомоги Україні з країн Заходу. Попередня перевірка встановила, що співробітники Росавіації виводили борти з Держреєстру без повного комплекту документів, надавали суперечливу та недостовірну інформацію про перебування повітряних суден за межами Росії. Не запитували в інших відомствах дані про дозволи на вивезення літаків. Нагадаємо, що після початку повномасштабної війни Росія опинилася в ізоляції. Західні країни закрили небо для російських літаків. Авіакомпанії і виробники припинили обслуговування та постачання запчастин. Лізингові компанії відмовилися від співпраці з російськими перевізниками. Це свідчить про те, що. Російська економіка та військова машина відчувають значні труднощі. Україна отримує всебічну допомогу від країн світу, що робить її оборону більш стійкою.